Це австралійські коричневі кенгуру. В Бердянському зоопарку вони з'явились декілька днів тому. Двом хлопчикам по 10 місяців, і працівники закладу жартівливо називають їх братами. Привезли сумчатих з Чехії, зараз кенгурята вивчають нову територію. Буквально часа півтора назад тільки випустили їх от на вулицю, вони вийшли, вони виходили на протяжении там, минут 40, вже пригали там, смотрели, куди, де, от вони наконец-то вийшли, свіжий воздух і все остальное. То есть, как бы, сейчас вони адаптуються. Дві тижні, це буде, ну, хороше, прекрасне животне, яке, ну, як домашня кошка. Кенгурята полюбляють свіже сіно, хліб та пекінську капусту. Годують їх також різноманітними овочами та спеціальними гранулами з вітамінами. Вложимо все одразу, от, і то, що краще, ну, то, що подобається, вони, звісно, з'їдають швидше. Тобто хліб, овсянка, от, пекінська капуста – це основне. Остальне яблучко, морковка, буряк залишаються на другий план. Імен поки що у хлопців немає. Їх обиратимуть пізніше, зважаючи на поведінку тварин. Проте кожен з братів вже потроху проявляє свій характер. От у нас, да, є поменше сірий, є покрупніше коричневий. Тобто сірий вже свій характер хоч і менше, але вже показує агресивний. Коричневий ще більше так боїться. Я ж підходив, ну, сантиметрів 10-15, тобто стойка. І ричання, все, тобто, поки не підходить. Коли сумчасті звикнуть до нового дому, їх перемістять до великого вольєра. Наступного тижня до їхньої компанії долучиться також пара валабі – це карликові кенгуру. А вже в 2019-му до зоопарку приїдуть ще три дівчинки. Катерина Лук'янець, Володимир Кіт, телеканал Z.